під час виступу колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у Пенсильванії пролунали звуки пострілів. Агенти Служби безпеки вивели колишнього президента США Трампа зі сцени після того, як на мітингу пролунали гучні звуки. Виявилося згодом, що це були постріли, і Трамп навіть дістав поранення. Зараз на кадрах ви його побачили. Він пригнувся, коли пролунали оці звуки. Його швидко оточили агенти Служби безпеки, які посадили Трампа в автомобіль. І от Трампа вже коли виводили, він навіть, схоже, підіймав кулак, вказуючи на те, що він все ще живий. CNN написали, що перед тим, як Трамп впав, пролунав гучний удар. Агенти допомогли йому встати, але на обличчі його була кров. Він кричав у відповідь натовпу, підняв кулак, потім його зрештою евакуювали із місця події. Речник Трампа Стівен Чунг заявив, що із колишнім президентом усе гаразд. Президент Трамп дякує правоохоронним органам і службам швидкого реагування за їхні швидкі дії під час цього огидного акту. З ним усе гаразд, і він перебуває у місцевому медичному закладі. Більше подробиць буде повідомлено згодом. З тим, про що вже відомо на цей момент, знову ж таки, за даними видання CNN, стрілець, причетний до інциденту під час мітингу Трампа, зрештою нейтралізований, але під час цієї стрілянини також загинув глядач. Нью-Йорк Пост пише про те, що стрільцем є 20-річний Томас Меттью Крукс. Його нейтралізували. Поки що правоохоронні органи і відповідні служби працюють над цим і надалі, щоб визначити мотиви. Можливо, у нього були спільники і так далі. І зрештою потім уже видати повну картину подій. На цей момент відомо про те, що Трамп поранення у вухо дістав, а зрештою один глядач загинув. Президент Сполучених Штатів Джо Байден засудив стрілянину під час виступу Дональда Трампа, додавши, що в Америці немає місця такому насильству. Про це Байден написав у своїх соцмережах. Я зацитую його слова. Мене поінформували про стрілянину на мітингу Дональда Трампа у Пенсильванії. Я радий чути, що він у безпеці та почувається добре. Я молюся за нього і за його родину, а також за усіх, хто був на мітингу, оскільки ми чекаємо додаткової інформації. Ми з Джил вдячні секретній службі за те, що вони доставили його в безпечне місце. В Америці немає місця такому насильству. Ми повинні об'єднатися як одна нація, щоб засудити це. Тим часом Трамп повідомив уже з місцевої лікарні, що під час стрілянини дістав поранення вуха. Він зазначив, що його поранили в верхню частину правого вуха. Вперше якраз це була перша його заява після цієї стрілянини, після того, як агенти Служби безпеки, секретної служби, яка охороняє перших осіб Сполучених Штатів, супроводжували його після цього інциденту, назвемо це так. І Трамп каже, у мене вистрілили кулею, яка пробила верхню частину мого правого вуха. Я відразу зрозумів, що щось не так, оскільки почув свист, постріли і відразу ж відчув, як куля пробила шкіру. Трамп подякував правоохоронним органам за їхню швидку реакцію на стрілянину. Він висловив свої співчуття сім'ям застреленого та пораненого. За його словами, особа стрільця на той момент ще була невідома. Попередньо журналісти вже пишуть із посиланням на свої джерела про те, що це американець, чиє ім'я я перед тим називав. Це 20-річний Томас Меттью Крукс. Принаймні, поки що так пишуть журналісти The New York Post із посиланням на свої джерела. Але от за словами генерального прокурора, точніше слів генерального прокурора щодо особи стрільця ще не було. На офіційну інформацію все ще очікують. Але ФБР заявляє про те, що буде провідним органом, який очолить це розслідування з цього замаху, цієї стрілянини. В публікації ФБР йдеться, зазначається точніше, що під час розслідування ФБР співпрацюватиме із секретною службою, а також з місцевими та державними правоохоронними органами для того, щоб встановити всіх причетних, з'ясувати мотиви, ну і відповідно розкрити цю справу до кінця. І крім того, за словами генерального прокурора Меріка Гарленда, прокуратура Західного округу Пенсильванії і відділ національної безпеки Міністерства юстиції також проводять свої розслідування зараз до цієї справи, до стрілянини на
передвиборному мітингу в Пенсильванії залучені абсолютно всі. Ну і наш президент Володимир Зеленський також відреагував на стрілянину під час мітингу Дональда Трампа і побажав йому швидкого одужання. Каже, я з жахом дізнався про стрілянину в колишнього президента США Дональда Трампа на його мітингу в Пенсильванії. Таке насильство не має жодного виправдання і не має місця ніде у світі. Насильство ніколи не повинно перемагати. Я з полегшенням дізнався, що Трамп зараз у безпеці і бажаю йому якнайшвидшого одужання. Висловлюю співчуття близьким жертви цього нападу, учасниці мітингу. Нагадаємо, що одна людина загинула внаслідок цієї атаки. Я бажаю сили всім, хто жахнувся цієї події. Я бажаю, щоб Америка вийшла із цього сильнішою. Ну і перейдемо з цієї ноти до інших міжнародних новин, які теж так чи інакше стосуються нашої країни. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що напруженість на кордоні з Україною нібито ліквідована. Тому він наказує відвести білоруські війська. В суботу, як відомо, Лукашенко прибув на нараду у район неподалік від українського кордону. Він тоді ще говорив про напруженість, точніше, на кордоні з Україною, і каже, що вона вже зникла, вона вже ліквідована після значної ескалації обстановки, як сказав Лукашенко. І, відповідно, присутність там білоруських військових була через те, що Білорусь мала якось на це реагувати, на вигадану ескалацію, на вигадану напружену ситуацію на кордоні. Але Лукашенко каже, що після нашої певної роботи, не назвав, якої б її не існувало, українці свої збройні сили і додаткові війська, які вони перекинули до нашого кордону, від кордону відвели. І взагалі вивели із зони білорусько-українського кордону. Зараз ускладнень ніяких немає з українцями, я сподіваюся, що й не буде. Цікава достатньо заява з боку Лукашенка, але він доручив, зрештою, відвести війська на південних кордонах у місця постійної дислокації. Каже, не повинно бути жодних зайвих заходів. Лукашенко також заявив про плани обговорити із російським диктатором Владимиром Путіном подальші кроки щодо України. Він поскаржився на небажання нашої держави сідати за стіл переговорів з країною-агресором, тобто з росіянами, і заявив, що все ж таки треба розмовляти. Я нагадаю, що Центр національного спротиву повідомляв, що отримав інформацію, що білоруські силові відомства готуються провести так звані операції під чужим прапором. І якраз це мало би, за даними ЦНС, відбуватися в прикордонній зоні з Україною з метою показати своїм китайським колегам, які прибули на навчання, показати їм от свої спроможності, свої можливості. 20 червня Держприкордонний комітет Білорусі заявив, що фіксує збільшення українських військ на кордоні з Україною. Українські прикордонники ж наголосили, що сили оборони здійснюють захист суверенної території від агресора і жодних провокацій у цьому немає абсолютно, але в Лукашенка, зрештою, як і на Росії, дуже добре вміють перекручувати і дуже вміло вміють перекручувати інформацію. 6 липня, до речі, стало ж відомо, що китайські військові прибули до Білорусі для участі у спільних антитерористичних навчаннях, а 12 числа до Білорусі прибула і китайська військова делегація Об'єднаних сил матеріально-технічного забезпечення армії Китаю. Обидві сторони у цьому напрямку обговорювали співробітництво у галузі тилового забезпечення. Ці навчання, вони не є масштабними з точки зору прибуття і присутності там китайських військ. Точної цифри, звичайно, ніхто не повідомляв, але судячи із кількості транспортних літаків, а він був один, там до сотні осіб. Тим не менш, це не скасовує того факту, що білоруси, за даними ЦНС, готують, можливо, операції під чужим прапором, але я нагадаю, що в інтерв'ю очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов говорив про те, що в осяжній перспективі загрози з Білорусі немає і їх не спостерігаються. Хоча це, знову ж таки, не заважає білорусам змінити якусь свою думку і розпочати акції під чужим прапором або провокації для того, щоб продемонструвати своїм китайським колегам, які приїхали до них на навчання, що вони дійсно можуть і вміють щось робити. Тим часом Bloomberg із посиланням на власні джерела пише, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан на саміті НАТО у Вашингтоні, де був, до речі, присутній і наш президент Володимир Зеленський, заявив, що Україні не варто приєднуватися до Альянсу. Орбан брав участь у саміті НАТО якраз після того, як оголосив самопроголошену
так звану мирну місію в лапках, в рамках якої він відвідав, як відомо, Київ, Москву і Пекін без будь-якої координації із членами Європейського Союзу і НАТО, а потім у кінцевому підсумку ще й поговорив із Дональдом Трампом. На цьому саміті Орбан, згідно із досягнутими раніше домовленостями, відмовився долучитися до військової підтримки України. Тобто тут ніхто, зрештою, нічого кардинально не очікував, тому що позиція про те, що Угорщина не надає для України озброєння, вона була незмінною, і Орбан про неї говорив абсолютно постійно. Але Орбан також прямо заявив на зустрічі лідерів, де був і наш президент, що Україні не варто ставати членом Північно-Атлантичного альянсу. Орбан, як пише Bloomberg, навіть висловив думку на пленарному засіданні із Зеленським, що Україні не варто вступати в НАТО. Деякі лідери заперечили, а один із них заявив, що історія Угорщини показує, чому Україна має бути в альянсі. Це от уже журналісти Bloomberg пишуть про дискусію, яка відбулася на цьому пленарному засіданні, тому що поки Орбан переконував всіх своїм виступом, що Україні не варто ставати повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу, з'являлися і країни, які говорили і про те, що історія Угорщини на власному прикладі показує, чому Україна має так чи інакше стати членом НАТО. Але позиція Орбана, принаймні на цей момент, вона незмінна. Я зазначу, що після участі у саміті в Вашингтоні Орбан вирушив на зустріч у Флориду до Дональда Трампа, який, до речі, вважає, що повномасштабне вторгнення Росії спровокували наміри України якраз таки приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Юридична служба Європейського Союзу, до речі, раніше встановила, що переговори угорського прем'єра Віктора Орбана з Путіним суперечать договорам Європейського Союзу. І також стало відомо, що 6 країн ЄС не будуть направляти міністрів на заходи в межах угорського головування у Раді Європейського Союзу, а обмежаться посадовцями нижчого рангу. Це їхня відповідь на якраз таки той самопроголошений, скажімо так, мирний візит, який анонсував Орбан і який здійснив в рамках своїх відвідин Китаю, Москви і Пекіна, а потім, зрештою, після саміту НАТО ще і до Трампа, в якого є своє бачення, в принципі, закінчення війни.